Щось потрапило в об'єктив випадково, під час подорожей. Деякі знімки, навпаки, ретельно сплановані. Проте і пейзажі, і портрети однаково зацікавили глядачів як емоційністю, так і професійністю. Тут є настрій такий, і перспектива хороша, і все дуже гарно зловили. Все дуже правильно поєднано, композиція, тінь, світло. Нереально живий просто. Довольно-таки показує нам, наскільки життя буває різнообразна і наскільки вона глибока. Тобто те, що ми звичайно в повсякденній житті просто не замічуємо. Завжди із фотоапаратом, щоб не упустити неповторну мить. Це принцип Олександра Ковшуна. У експозиції він виставив найбільше робіт. Проте увагу привертає до баскетболісток Сузір'я. Дівчата в об'єктив фотомитця потрапили вперше. Наші дівчата грають у вищій лізі України. І от оці старався якось передати ті емоції, які вирують на площадці. Основний критерій для кадру, що цей кадр має бути цікавий для оточуючих, для людей сторонніх, які подивлячись на мій кадр, зрозуміють ті емоції, отой образ, який я хочу передати. Загалом традиційна щорічна фотовиставка вмістила 60 світлин. Це менше, ніж було торік. Але організатори акцентують не на кількості, а якості. Взагалі цікава виставка. Кожен автор так постарався, і ми зробили відбір, і досить пристойно кожен представлений. Усі виставлені світлини зроблені в різні роки. Деякі вже здобули міжнародне визнання. Проте в Рівному експонуються вперше. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».